Вот такого плана красота. Люди выбирают все, что подешевле. У каждого бюджет разный вариант. Кому еще нравится? Яркие в основном, гарни были. Ну, вінки рідко беруть. П'ятдесят, сімдесят, вісімдесят – це домашня розочка, запорізька. Ну, а там іде вже дорожче. Голландська, та друга ціна 150 і ну, різна ціна. Трохи купують, так як зараз війна знизилась покупательська способність. Раніше, раніше покупали дуже гарно. Напоминальні оці три дні гарно покупали. Напоминально, ну ми як-то більше предпочитаємо натуральні цвіти. Искусственные, почему там не любим. Орхидейка, да? Домашняя орхидейка. Я знаю, что мы как-то покупали, и они очень долго стоят. Беруть квіточки загалом такі, які більш витриваліші, які будуть рости там менше поливу, щоб вони були триваліші до сонця. От за ціновою політикою дуже часто обирають, тому що ну хочеться щось таке, щоб воно було дуже гарне, але щось таке, щось подешевше. Перед помінальним днем дуже багато людей приходять.